Загалом в планах було цього року зробити вулицю Руданського. Кілька разів у нас відбувався тендер. Дякувати Богу, маємо переможця тендеру, маємо заключену угоду, маємо виконавця. Зараз роботи тривають, частину робіт ми вже можемо бачити. І плануємо, якщо нам дозволить погода, цього року цей об'єкт закінчити. Яка це пішохідна зона по рахунку вже в центрі, так, і чому обрали саме цю вулицю? Якщо брати так локально ділянками, то не враховуючи велику пішохідну зону в центрі, то в нас вже є по такому приблизно прикладу зроблена вулиця Курбаса. А яка вартість робіт і хто виконує? Тут застосовуються дуже дорогі якісні матеріали, природній камінь. Тому вартість, вуличка ніби невелика, але вартість є досить суттєва. Кошторисна вартість проєкту була 3,5 мільйони. Після проведення тендеру у нас угода заключена трошки більше, як на 3 мільйони. А до кінця року всі роботи плануєте? Плануємо закінчити, бо кажу, матеріал вже є весь завезений на об'єкті, ми його можемо бачити. Якщо погода буде дозволяти, то я думаю, того року ми б мали встигнути зробити цю вулицю. Тобто включає тільки зовнішні роботи чи також заміну мереж? На цій вулиці нема мереж ні водопровідних, ні каналізаційних, тільки там десь частково стовця. Бо ми бачимо, що по мережах все одно десь є зачіплені тільки мережі каналізування, мається на увазі каналізування поверхневих вод. А які ще вулиці в цьому році в вашому районі відремонтували? Найбільша така вулиця, яку ми цього року зробили, це вулиця Просвіти. Роботи там також фактично на завершенні, я думаю, тиждень-два і будуть повністю завершені. А там якраз проводилися роботи по заміні інженерних мереж, там замінявся колектор, там був замінений водопровід, випуска з будинків, частково буде відремонтовано вуличне освітлення. А зараз ми говоримо про пішохідні зони, про які я вам, власне, хочу розказати. Зараз міська рада дуже інтенсивно працює і частково реалізовує два дуже тісно пов'язані між собою проекти. Перший проект називається проект малого транспортного кільця довкола центральної частини міста. І другий проект, який нерозривно з ним зв'язаний, це є розширення пішохідних зон всередині цього малого транспортного кільця. Ми плануємо реалізувати мале транспортне кільце, напевно, якщо проголосують депутати, у 2020 році, і в нас з'явиться дуже багато вільного простору в центральній частині міста, яким ми можемо розпорядитися краще, аніж просто віддавати гарні вулиці з архітектурними шедеврами під просте паркування. Деякі вулиці готові до цього вже зараз, тому що вони не мають жодного транзитного значення. Такою вулицею є Руданська. Тому вибір впав на цю вулицю, щоб реалізувати ще один такий проєкт пішохідної вулиці, як Курбаса, саме на Руданську. Коли в нас буде реалізоване мале транспортне кільце, ми зможемо розширювати пішохідні зони і до них можуть війти такі вулиці, як Ференца Ліста, вулиця Банківська, вулиця Наливайка. Але ви знаєте, що зараз ці вулиці досить інтенсивно використовуються транспортом, вони мають зараз транзитне значення, яке зникне в разі реалізації проєкту малого транспортного кільця. І тоді львів'яни отримують такий досить привабливий пішохідний променад, який часом перетинає, звичайно, транзитні вулиці, але в великій мірі він є такий сталий і досить довгий. Наприклад, вулиця Руданського, Ференца Ліста, Банківська, Крива Липа, Курбаса, Тиктора, Наливайка. І вже зараз теж ви знаєте, що є ще одна пішохідна вулиця, яка далі поки що продовжує використовуватися як паркувальна зона. Це вулиця Михайлишина, так, в центрі міста. Тобто там взагалі не буде паркування, буде тільки... Ні, зовсім без паркування ми не можемо обійтися, тому що ці вулиці, крім того, що вони є привабливі для прогулянок і привабливі з точки зору перших поверхів і місцевого бізнесу, який тут розташовується, тут ще, крім того, живуть люди.
Тобто ми повинні знайти якийсь баланс між тим, щоб дати можливість, особливо це стосується вулиці Наливайка і Михальчука, тому що там дуже багато житлових будинків, щоб дати можливість людям паркуватися і для того, щоб ці припарковані авто не заважали все-таки проходу пішоходів використання цих вулиць в рекреаційному значенні. Промове транспортне кільце як воно буде обмежене, і там буде тільки громадський транспорт з'їжджати, допустимо, центральну зону? Чи Ні. Ну не буде таких обмежень, щоб просто тільки громадський транспорт. Просто рух по малому транспортному кільці ми повинні зробити набагато більше привабливим, аніж заїжджати всередину цього кільця. він буде обмежений? Ну, приблизно я вам можу описати. Це почнемо з оперного театру. Це вулиця Городоцька, вулиця Богдана Лепкого, Університетська, Словацького, Стефаника, частково вулиця Проспект Шевченка. Далі ми через вузькість вулиць змушені роздвоювати дві смуги, які йдуть по малому транспортному кільцю. Це вулиця Фредера і Герцена паралельно будуть працювати. Далі вони виходять по Шухевича і по Клюновича, Богомольця на Івана Франка, вулиця Винниченка, Кривоноса, Гонти Гавришкевича, і ми приходимо назад до Оперного. Це мале транспортне кільце. Ми повинні рух по ньому зробити набагато більш привабливим, аніж проїзд через центральну частину міста. Але якихось обмежень ми вважаємо недоцільно робити зараз на даному етапі. Я бачив чубу. Чому буде передбачено? Це не є вулиці, де покидали міська рада готелі не щодового дати, плати, паркування, натуральне нашого роботи. Вам міська рада немає ні одного закону, ні в Україні, ні в вулиці, ні в люди бажають, що люди Хорош.